гість уже в нашій студії Лаврентій Зеркуа, майстер спорту, віце-чемпіон Європи з армспорту. Доброго ранку, раді вас бачити. Добрий ранок. Так, не важко прокидатися у такій ранній порі, чи ви звикли вже? Звикли. Робочий режим такий, з утра вставати рано. Зрозумів. Ну, медалів я не знаю скільки по кількості, але, мабуть, тут кілограмів з 5, мабуть, набереться точно з усіляких змагань. Давайте розпочнемо з того, як все починалося, чому ви серед такої великого різноманіття спорту обрали саме армспорт? Ну, я спортом займався з самого дитинства, займався греко-римською боротьбою. В детстве. И после маленькой травмы я ушел с этого спорта и переключился на армрестлинг, так можно сказать. Вот. И результаты сразу пошли. То есть я увидел себя в этом спорте. Вот. И оно было тогда еще молодым спортом, только развивающим. Ну, в нашей стране имеется в виду. Этот спорт пришел с Америки все-таки. Там более развит этот спорт. А в Украине оно как бы на сегодняшний день на уровне. Ну, какие-то усилия приходилось принимать на Полтавщине. Создавали школы. Не было тут школ армрестлинга, федерации. И у нас уже теперь спортсмены есть. Чемпионы Европы, призеры Европы в области, вот, в Кобеляках есть. Школа хорошая, очень. И в Полтавщине уже несколько школ есть. Есть призеры и чемпионы. Що є головною запорукою успіху в армспорті? Фізична сила чи все ж таки вірність виконання і техніка? В армрестлінгі перше, що я би відмітив, це природні дані. Тобто це рука, кисть, пальці. Тобто в якомусь сенсі має бути природні дані. То есть, а потом все остальное. Систематика и еще раз систематика. Подход к тренировкам и систематика. От якщо людина просто фізично сильна, але не володіє технікою, він може перемагати? Чи все ж таки техніка багато чого важить? На платформе профессионалов у него шансов не будет. А так на уровне там, какого-то клуба, ночного или кафе, на таком уровне, да. Я зрозумів. До якого віку ви займалися саме боротьбою? Я займався до 14 лет. Потом у нас была пауза длинная была. Там были, я сам из Грузии родом, в Абхазии. В городе Сухуми жил, там был конфликт, война была, и мы сюда пришли как беженцы. Вот, и вот этот период забрал, то есть такой-то кусок времени жил без спорта. И потом уже как-то переключился на армрестлинг, познакомился случайно с человеком, который заинтересовал меня этим спортом, и я полюбил этот спорт и принес его в Полтаву, я вам честно скажу, и начал развивать этот спорт в Полтаве. Тобто ви, можна сказати, родоначальник армспорту у Полтаві? Можна сказати, да. Так, ну і нагород я дивлюсь просто безліч. Тут всі нагороди саме з армспорту чи щось із боротьби є? Ні, тут тільки армрестлінг. Це армспорт. Да. Ну, давайте поговоримо про ось цю останню вашу нагороду. Це в нас був, я зараз покажу її ось так от крупно в екран, щоб всі побачили. Нагорода вартісна, тобто тут і велика праця вкладена, і піт, і біль, і все, що завгодно. Euro Arm Lautaraki 2019. Це в нас відбувалося в Греції цього року. Що це були за змагання? Як вам вдалося досягти такого рівня? Це був чемпіонат Європи по армрестлингу в Греции, в городе Лутраки. Красивое место очень.
советую всем поехать туда и отдохнуть. В моей категории было 14 участников. Все они чемпионы своего страны. Чемпион, как я, например, стал чемпионом Украины и попал в сборную, и меня профинансировали. Я поехал. Вот так и они туда приехали, то есть, можно сказать, избранные. И среди них я стал вторым местом. Зайняв второе місце. Цей вид спорту поки що не є олімпійським, я так розумію, що в олімпійській програмі його немає. Поки що немає, да, ну, але воно йде кроком за кроком. Популярність зараз в Україні зростає армспорту? Очень, очень став популярним. Федерація, президент федерації у нас в Харкові располагается, там основная база армрестлинга в Харькове, потом идет Киев, Тернопольщина, Львовщина, Полтавщина. Полтавщина, я могу сказать, что на чемпионатах Украины среднекомандных очков занимает второе место после Харькова. Так что Полтава на самом уровне, я могу сказать, потому что за такое короткое время Полтава сделала нереальное в этом спорте. Багато дівчат приходять в цей спорт? Чи все-таки більше чоловіків і хлопців? Ну, домінують чоловіки, але дівчата теж дуже багато приходять і цікавляться. З якого віку потрібно починати займатися армспортом, щоб досягти якихось вагомих результатів? Я би советував би где-то 18 лет, 18. То есть рука формируется, становится крепче, и потихоньку входить в фазу, и потом через какое-то время давать нагрузки. А пока маленькая, ну, сырая рука, как можно сказать, то может быть микротравма. А рука сама, она долго восстанавливается, и тут очень, ну, главный фактор – это связки в руках, которые очень долго восстанавливаются. И я бы советовал бы, ну, с 18 лет, вот так, где-то 17-18 лет начать тренировать. Есть какая-то разница – праворукий спортсмен або шульга? Чи йдуть змагання і там, і там? Абсолютно нет разницы. Те же самые правила, те же самые призы. И все те же самые. Угу. Тобто можна і на праву руку боротися, і на ліву. А от чи можливо стати абсолютним чемпіоном і лівою, і правою? Да, на дві руки. Да. Бувають такі люди? Конечно. Особисто у вас яка рука є робочою, скажімо так, сильнішою? Я всегда говорю спортсменам, что правая рука по природе, она рабочая рука. Но у меня лично правая рука сильнее, а левая рука умнее. Как это зрозуміти, еще раз, рука? Ну, то есть по природе у человека правая рука на генном уровне она сильнее, а левая рука слабее по природе. Он набирает позже силу, чем правая рука. Но левая рука, можно сказать, более техничная, чем правая рука. Правая рука – пахарь, а левая рука более такой, выходит из положения, когда ему надо. Что важливо в спорте на змаганнях? Рука любит отдых, в первую очередь. То есть тренировка правильная, систематика, подход к тренировкам и хороший отдых перед соревнованием. Є якісь особливі правила? Чи просто встали, хто завалив, той і краще? Там куча, ряд, так можна сказати, правил, починає, як ви підходите к столу, ложите локоть,
делаете захват соперником, судья боковой вас выравнивает, кисти, фаланги, и ждете старта. Угу. После старта вы, не отрывая, должны положить соперника на подушку, не отрывая локоть с подушки, потому что дается фол, и с двумя фолом вы уже вибиваєтесь по розпораженням соревнования. А якщо от два спортсмени, вони в одній ваговій категорії, в одній віковій категорії, але з антропометричними даними у одного, наприклад, передпліччя коротше, ніж у суперника, як тоді? В цьому спорті, як в любых разных спортах, есть весовые категории. И по весовым категориям каждый спортсмен встречается своим соперником. Ну, от, наприклад, в одній ваговій категорії хтось, наприклад, хтось більш м'язистий, хтось, наприклад, більш, як то кажуть, сухий, да? Але вони в одній категорії, і в одного рука трішечки довша. Да, це да. Якось впливає на хід змагань чи ні? Чи намагаються вирівняти судді? Впливає, да, обов'язково. Є рука длиннее, є коротша рука. Ну, у того, у кого коротка рука, он знает, що делать з даною рукою перед собой. У него есть, он для того занимается, что он, у него есть подход к этой руке. Он профессионал своего спорта, и он знает, как его положить. Но это не є порушенням. Це не є порушенням. Ні, це не є порушенням. Виставляється рука, і після старту йде боротьба. Угу. Тобто, в принципі, те, що там кут нахилу різний, це, в принципі, також неможливо. Ні, кут нахилу там вирівнюється по параллелю центра стола, и только тогда дается старт. Ну, есть рука длиннее, меньше, ну, оно, в принципе, разницы никакой не дает. Щодо останніх оцих змагань, що в Греції, яка географія змагань була? Зі скількох країн були присутні спортсмени? Ну, я могу сказать, что вся Европа, грубо говоря, в мою категорию, в моей категории, в плюсах, плюс 110, были из 14 стран. Угу. Скільки взагалі було членів збірної України саме, і скільки з них були полтавці або ж представники Полтавської області? Полтавці були як спортсмени після Харкова найбільше. Человек 30, это однозначно. Ну, а в загальной сумме, если взять, то человек 70. Это только Украина? Это только Украина. А, и так... В разных вековых категориях, в разных весовых категориях. Юняки, юнаки, взрослые. Наймолодші спортсмени якого віку виступали на цьому чемпіонаті? 17-18. Угу. І найстарші? І найстарші 55-60. Такий достатньо віковий спорт, да, сказати, да. Що якщо там, наприклад, там в боксі або ж у боротьбі люди вже, хто за 40, вони вже не змагаються на серйозних рівнях, да? То тут, в принципі, люди від 17 до 55. В якому віці йдуть вже на пенсію, так би мовити, в тренерську кар'єру вже не змагаються? Є такий титулований спортсмен Джон Бзенк, американець, це легенда спорту, арма. То йому где-то під 60 лет, і він нереальні результати показує. І він досі змагається? І досі змагається, так. Да. Ви займаєтеся зараз тренерством? Так. Да. Угу. Скільки у вас підопічних, якого віку? У нас різні категорії дітей в центрі здоров'я, з дипного фонду 27, у Валентина Дмитровича, знаменитий чоловік в Полтаві. Своей добротой он душу и время, и средства влаживает в спортсменах безвозвратно и делает просто для развития спорта хорошие, добрые дела. Он заведует залом, а мы у него там тренируемся и тренируем детей. В
що входить в тренування спортсмена з армспорту? Це ж не тільки, як то кажеться, спаринги, да? Ще ж треба якось підвищувати свою спортивну майстерність. Як займаються армреслери? Ну, режим неділі, наприклад, якщо взяти. Неділю три рази спортсмен должен прийти в зал. Последняя неделя, например, в субботу идет спарринги. Uh-huh. Спарринги за столом. То есть спортсмены встречаются за столом и борются за столом. Это называется спарринги. Uh-huh. Вот, это обязательно. Это там наращивается техника, uh-huh. старт и силовые показатели. Що передує спарингам? Заняття в тренажерному залі, гирі, чим? Да, перед этим есть ряд подходов тренировок, которые обязательно надо делать. Специфика, я могу так сказать, тренировки арма. Там есть очень много нюансов, потому что рука состоит из мышц, и каждая струна должна быть тренирована в этой мышце, вокруг этой руки. Каждая мышца должна быть натренирована, начиная с пальцев, с кистью, с предплечья, бицепс, углы разные, плечи, поясница. Тобто спина також? Обязательно, да. Спина – это как бы гарант. И хорошая стойка на ногами – это гарант победы. Тобто це тренується і передпліччя, і плече, і спина? І спина, повністю, повністю починає з ног. На змаганнях що важливіше? Сильна рука чи вірна техніка і спина гарна? На змаганнях є такий фактор судейский захват и не прозевать старт. Угу. Есть такое понятие, и в этой доле секунды надо быть очень бдительным и не дать сопернику ударить первым. Угу. Если соперник получается стартует первым, то есть у него шансов больше выиграть тебя или меня. А як от определити, чи фальстарт, чи вчасно спортсмен стартував, чи раніше, ніж була команда судді? Это определяет судья, профессиональная судья. Це ж такі мікродолі секунди, як це можна вгледіти? Очень просто. Перед стартом рука дергается и дается фол, то есть предупреждение. То есть спортсмен должен стартовать после старта. Если перед стартом, это уже предупреждение. И, соответственно, дается через второе предупреждение проигрыш. Дисквалификация. Непослушание, да, так называется. Что важливо в армспорте, аби досягати успехов и не отримувати травм? С умом подходить к спорту. Угу. Потому что это рука, это не нога. Это очень щепетильно, так надо подходить к этому спорту. И с умом любить свои руки, в первую очередь, отдыхать и, как я сказал, восстанавливаться немаловажно после соревнования. Любое соревнование рука требует месяц восстановления. Цілий місяць. Да. А в самих змаганнях між спарингами скільки мінімальний проміжок часу йде для того, щоб встигнути відновитися? Буває 2 минути. Угу. Ну, це дуже мало. Дуже мало. Угу. Да. Таке питання. Які найближчі змагання, на які ви плануєте поїхати? Які форуми будуть? Ну, следующее змагання в Румынии, чемпіонат міра. І потихоньку готуємося, восстанавливаємося. А на таких от великих форумах там іде суто особистий залік, чи й загальнокомандний також враховується? Загальний залік теж є. Обов'язково. Також є кубки, да, команда? Да, от на цьому форумі Україна яке місце посіла? На цьому форумі Україна зайняла
Восьмое место. Восьмое, до трійки. Ну, в десятку найкращих. Десятка найкращих є. Зрозуміло. Ну що ж, тоді в мене останні до вас будуть три коротеньких питання, навіть чотири, коротенький бліц. Скажіть, будь ласка, що ви найбільше цінуєте у чоловіках? У чоловіках я ціную вірність, в дружбі. Що найбільше вам подобається у жінках? Найкращі якості? Разом. Була розумніша і вона відповідна і становиться красивіше. Що б ви попросили в Бога, якби у вас була можливість поспілкуватися з ним особисто? З Богом. Щоб на цій землі був мир і любов. І якби ви могли стати супергероєм, яку б суперсилу ви собі обрали? Надможливість яку? Яку суперсилу обрала б? Чуть-чуть не... Ну, можливо, якусь надприродню можливість, яку б ви собі обрали, як от супергерой. А, був би місіонером міра во всьому мірі. Здатність робити мир, так? Да? Так, да, здатність робити мир, і щоб люди любили друг друга, а любов побіждає зла, як ми знаємо. І все буде добре, коли буде любов. Що ж, дякую вам за таку цікаву розмову. Вам особисто хочу побажати ще багато дуже перемог на європейських, на світових рівнях. Ну і щоб ваші вихованці також прославляли нашу Полтавщину на міжнародних змаганнях і досягали нових рівнів і висот. Дякуємо вам за те, що ви робите такий великий дякую. Вклад в розвиток спорту на Полтавщині. Дякую. Ну що ж, хочу всім нашим глядачам ще раз нагадати, що сьогодні в нас в гостях був майстер спорту, зарум спорту, а також віце-чемпіон Європи цього року і в майбутньому, можливо, ще й чемпіон світу, тому що дуже скоро відбудеться ще один світовий форум з армспорту.